Посеред зими опинитися у літі або поїхати на пошуки справжньої снігової зими. Релаксувати на пляжі чи насолоджуватися європейською архітектурою. Щоб дізнатися, якому саме виду зимового відпочинку надають перевагу із мальчанами, відвідали туристичне агентство «Бессарабія Тур». Що стосується, звісно, зимнього відпочинку, зимний відпочинок треба його планувати в августі-сентябрі. Это что касается прежде всего нас, туроператоров, август-сентябрь. Люди начинают планировать, те, которые любят свой зимний отдых, октябрь-ноябрь. Якщо раніше з зимовим відпочинком асоціювалися лише кільськолишні курорти, каже нам Сергій Васильович, то наразі ситуація кардинально змінилася. І тому є об'єктивні причини. Адже активно відпочивати в горах – задоволення не із дешевих. Одежда, лижи, плюс підйомники – все. Горнолыжный день обходится довольно-таки недешево. В любом курорте, нашем Буковеле или болгарском Банску, или Паяна-Брашов румынском, как минимум от 100 долларов и выше на человека обходится. А это не считая инструкторов, если надо будет, чтобы кто-то тебя поучил, все это. Поэтому сегодня на измаильском рынке не так уж и много горнолыжников. И если они есть, основная часть это уже самостоятельно, которые любят. Тепла зима цього року торкнулася і деяких румунських та болгарських гірськолижних курортів. Снігу набагато менше, ніж зазвичай. Якщо така тенденція зміни клімату буде зберігатися, то долю популярних гірськолижних курортів передбачити буде важко. Проте інші види зимового відпочинку від цього ж ніяк не постраждають. Зимній відпочинок – це не тільки горнолижка, це не тільки сніг. Для деяких це, прежде всього, романтика Нового року, романтика Рождества. Значить, багато люблять екскурсіонні тури. Виїзд в Стамбул с Измаила себе отсюда сели, себе уехали, есть такие туры. Самолетом до Праги, например, полететь и в другие города. Поэтому экскурсионные туры, никто их не отменял, и многие люди их любят. На 3-4 дня вокруг Нового года, Рождества, вокруг Святого Валентина очень много хороших праздников зимой, поэтому люди себе сочетают. До того ж, останні 5-6 років ізмальчани відкрили для себе відпочинок у мінеральних басейнах Угорщини та Болгарії, розповідає директор туристичної агенції. На сьогоднішній день много людей у нас с Измаила посещают минеральные бассейны и самостоятельно, и с нами, и так это очень популярно среди измаильчан, это они уже это знают. Вот такой рынок тоже по-своему очень интересен. Проте все ж таки призглядацьких симпатій від ізмальчан дістається Єгипту. За останні роки все більше наших земляків відкривають для себе цю країну теплого моря та давньої історії. Єгипет, починаючи з кінця сентября до кінця апреля, это один из самых популярных курортов для измаильчан. Не столько горнолыжки, не столько экскурсии, сколько Египет. Великою перевагою відпочинку в Єгипті туроператори називають лояльну цінову політику. У цьому питанні ця давня країна попереду усієї Європи. Ціна-качество відповідає. В пределах 300-400 долларов человек может поехать отдохнуть в Египет. Египет – та страна, когда человек заплатил в офисе, например, 800 долларов, и это единственная страна из ближайших продаж, которые на доллары. Если Турция с 2019 года полностью мы ее продаем на евро по курсу, гривни, а Египет до сих пор остался на доллар. Ну, вся Европа на евро уже получается. Это тоже. Сегодня Египет более конкурентный, чем Турция, за счет того, что доллар как-то более слабее, и от этого люди выигрывают по отдыху. Тож, як бачимо, вибір місць для зимового відпочинку дійсно є. Питання полягає лише у ціні. І хоча на перший погляд подорожі не входять до топ-списку найнеобхідніших речей, для розвитку та душевної рівноваги вони відіграють важливу роль. Тому експерти радять хоча б раз на рік дозволяти собі туристичні поїздки. Адже навіть маленька подорож, на яку купили увесь рік, дозволить відволіктися від буденності, перезавантажити думки і дійсно відпочити. Тетяна Цуркан, Дмитро Карачебан для програми новин.